Дональд Трамп визнав поразку. Американський президент нарешті публічно заявив, що програв вибори. Утім, таке зізнання коштувало країні занадто дорого життя 5 людей та підрив авторитету держави на міжнародній арені. Про запізніле каяття Дональда Трампа і перспективи його подальшого майбутнього розповість Мирослава Танська. Без зайвої бравади і впевненості в голосі Дональд Трамп публічно визнав свою поразку на президентських виборах. На відео, яке він оприлюднив після того, як Твіттер розблокував його акаунт, він уперше не говорив про те, що результати виборів сфальсифіковані, та погодився на мирну передачу влади новообраному президенту Джо Байдену. А ще Трамп засудив людей, які увірвалися до Капітолію. Тепер, коли Конгрес формально затвердив результати, нова адміністрація буде інавгурована 20 січня. Ми пройшли через напружені вибори, емоції вирують. Але зараз пристрасті повинні вщухнути, а спокій відновитися. Я засуджую протести, які відбулися у нашій країні. Америка – країна права, демократії, а головне – справедливості. І ті, хто порушують закон, повинні за це заплатити. Таке зізнання коштувало Америці занадто дорого – життя 5 людей. Про останню жертву стало відомо у п'ятницю. Це офіцер американської поліції. Він помер через травми, які зазнав під час сутичок із прихильниками Трампа. Правоохоронець Брайан Сікнік працював у департаменті поліції Капітолію від 2008-го. Після сутичок із протестувальниками він повернувся до відділку. Уже звідти через погане самопочуття його доправили до лікарні. Але медик не змогли врятувати чоловіка. Інші 4 жертви – це протестувальники, зокрема 2 жінок. Одна з них – ветеранка військово-повітряних сил США із Сан-Дієго. Її застрелив поліцейський. Американські прокурори пообіцяли, що вивчать роль усіх дійових осіб у штурмі Конгресу. Прокуратура Вашингтону вже відкрила 55 кримінальних справ проти прибічників Трампа. Більшість із них пов'язані з несанкціованим проникненням до Капітолію, а також із застосуванням вогнепальної зброї та розкраданням майна. Ми не повинні припуститися ще однієї помилки. Це дуже небезпечна ситуація. Це була агресія з боку людей. Тому ми беремося за розслідування, аби покарати винних. Перевірить прокуратура і причетність до протестів Трампа. Саме він у середу закликав прихильників зібратися на мітинги під Конгресом. У тому, що саме Трамп винен у заколоті і був його натхненником, переконані його опоненти та частина однопартійців. Він нібито спровокував своїх прихильників заявами, що вибори сфальсифіковані, і пропонують оголосити Трампу імпічмент, попри те, що до завершення його каденції залишилося всього 2 тижні. Експерти не бачать у цьому жодного сенсу. Я не розумію, як можна оголосити імпічмент за 2 тижні до завершення терміну правління. Ці заклики здаються трохи безглуздими. Ми не маємо гаяти на це час. Тим часом американські урядовці цілковито розчаровані у Трампі і один за одним подають у відставку. Про звільнення оголосили міністр освіти, міністр транспорту, старший директор із питань європейських та російських справ Ради національної безпеки, а також помічниця секретаря Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб Еліонор Макенс-Кац. Я планувала залишитися, доки не відбудеться зміна адміністрації. Але вчора ввечері мої плани різко змінилися, коли я побачила захоплення будівлі Капітолію. Я вважаю, що така поведінка була геть неприйнятною. І, відверто кажучи, я просто не можу продовжувати працювати. Подав у відставку і глава поліції Капітолію Стівен Сунд, пише Вашингтон Пост. Він заявив, що поліція у четвер розраховувала на мирну демонстрацію і не очікувала насильницького нападу. Каже, за 30 років роботи він такого не бачив. Нині у Вашингтоні продовжили надзвичайний стан та комендантську годину. А довкола Капітолію Нацгвардія планує звести триметровий паркан. Мирослава Танська, 5 канал.